Літо пролетіло, осені прийшла пора, 1 вересня настало, йде до школи дітвора. Діти, чекайте телефони, мені сумно, я піду на вірство. Школа привітає вас. Запрошуємо і вітаємо школярів перших класів. Олеся Ілярівна. Учні першого класу, класний керівник Рушко Марія Чудовіна. Учні першого Б класу, класний керівник Гірна Анна Богданівна. Усі
найкращі, найдорожчі для нас – учні перших класів. Я сьогодні вітаю вас всіх з таким гарним святом. В перший клас ми всі колись ходили. Так само прийшла черга ваших дітей, ваших онуків. Ми тішимося, що їх сьогодні є так багато. Ми тішимося, що всі вони такі гарні. Ми тішимося, що поруч них є їхні батьки. Ті, які подарували їм не тільки життя, а подарували дорогу в майбутнє. Я дякую вам, шановні батьки, за те, що ваші діти в нас. Я дякую вам за тих малесеньких дітей, які зараз міцно тримають вашу руку, а потім стануть прекрасними людьми, хорошими фахівцями, тому що у них наше майбутнє. Наша школа поповнилась знову. Маленькі друзі біля нас стоять. Давайте надамо їм слово, бо вони про те, що хочуть нам сказати. Слово надається першокласникам. Дякую.
Пересечено першого дзвоника, оголошую закрий день. Першокласникам роздали медальки. Перший Б-клас. Ідемо зі школи. Зайнися. Моя дитина витиснула із себе сміх.
током. О, чекай, що ти мені відео включила?